Дільниця Постахурського, що у 10-й школі, зараз тут тихо та спокійно, але вже за 20 хвилин почнуть збиратися журналісти та медійники. ЗМІ очікуватимуть на голосування колишнього міського голови, а нині голови Верховної Ради України та завжди вінничанина Володимира Гройсмана. Сьогодні він спеціально приїхав до Вінниці, аби проголосувати за обраного ним кандидата. Не забувайте паспорт і бюлетень. Хвилювання від великої уваги лише. Я справді зробив свій вибір і внесок своїм голосуванням в зміни, в майбутні зміни. Те, що нам потрібно ще багато зробити, дещо зроблено за попередній період часу, але все те, що попереду, я думаю, що саме цікаве, тому сьогодні закликаю абсолютно всіх прийти на вибори і зробити свій вибір, тому що від того, кого ми обираємо, буде залежати, як ми будемо жити в своїх містах сьогодні, завтра і найближчих декілька років. Щодо другого туру у виборах міського голови, Володимир Гройсман відзначив, не завжди він є доцільним. Коли різниця між кандидатами в першому турі голосування більша за 20%, це лише зайві витрати. Тому, певен, варто переглянути виборчий кодекс. Я взагалі вважаю, що ми маємо створити виборчий кодекс таким чином, щоб його ніхто не міняв під вибори. А закон, який був ухвалений Верховною Радою України, якщо м'яко сьогодні говорити, він є недосконалим. І потребує, я думаю, що виборче законодавство потребує перегляду. Також хотів би підкреслити, що є округи, де депутати набрали найбільшу кількість голосів, але про внутрішньо партійному рейтингу не пройшли. Тобто є округи, в яких немає своїх депутатів, а є округи, в яких є депутати по 2-3 депутати. Це є ненормально. На дільниці, де проголосував спікер, ще понад 2000 виборців. Голова комісії каже, відкрилися вчасно, всім забезпечені. Жодних порушень чи нарікань від городян не було. Ми були готові навіть трохи раніше, то сам відкрилися вчасно, все нормально. Все є, ну, проти першого тура, то це зовсім легка кампанія для нас, тому що роботи 4 рази менше. Важливість сьогоднішніх виборів, а також спокій і комфорт на дільницях відзначили і городяни. Від Керманича залежить лице нашого міста. Це як в сім'ї, якщо є хороший господар в сім'ї, то і сім'я процвітає. Якщо поруч сусіда господар не такий, то і поле не таке. Так само і місце. Ми завжди бажаємо, щоб щось змінилося, але до цього нічого не робимо. Тому я і до виборів, і під час виборів, і сьогодні маю право звернутися особливо до молоді. Прийдіть, будь ласка, зробіть свій вибір, щоб покращити своє життя. Не будете потім сказати, де вони взялися? В місті нашому, ну, хотілося б бачити більше радісних лиць і щасливих людей. А все остальне зробимо своїми руками. Лариса Бондар, Олег Літвінцев. Новини, телеканал «Віта». Виконавши свій громадянський обов'язок, проголосувавши на місцевих виборах, вінницькі активісти прибирають пляж «Хімік». Вони забирають сміття, те, що вінничани залишили після літнього відпочинку, а також розчищають чагарники. За справу взявся козацький полк екологічної варти. Тут і молодь, і старше покоління. Всі як один вийшли боротись за чистоту міського пляжу. Спочатку, кажуть, організовано сходили на дільниці, а далі взялись наводити лад. Нам треба все. Жити в мірі і дружби, кончати воювати і наводити порядок вдома у себе. З ціпком, шкутильгаючи на одну ногу, боєць батальйону «Донбас» позивним «Боцман» допомагає в прибиранні. У свої 56 він пішов воювати. На сході отримав кілька поранень. Підлікувавшись, знову в бій. За чистоту. Нічого, нічого. Я вже більше року, вважаю, після Іловайська, бачите, ну нічого. Та. Стараюся. Якщо можемо, то робимо, тому що я вже з строя вибив, але тут я ще на щось згажусь. А це Дмитро. Його завдання – розчистити зарослі дерев та чагарники. Чоловік – боєць 9-го батальйону. Був під Маріуполем та Новоазовськом. Каже, пережити там змінює світогляд. Там зовсім все переосмислюється, зовсім другі взгляди вже робляться, розумієте? Після того, як там побачиш, то, звісно, хочеться, щоб тут все-таки було більш чисто, мирно, злагоджено. Екологічна варта зібрала кілька десятків мішків зі сміттям та цілу купу гілля. Його вивезуть комунальники. Що ж до порядку, козаки запевнили, будуть слідкувати за цією територією та привчати городян до чистоти. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, новини, телеканал «Віта».
Вінниця солідарна із Францією. Пам'ять жертв кривавих терактів французької столиці вшанували на Майдані Небесної Сотні, яку в народі так і називають Париж. Городяни запалили 2,5 сотні лампадок і виклали Ейфелеву вежу у французькому триколорі. На Майдані лунала Марсельєза. Акцію «Молимося за Париж» ініціювала вінницька молодь. Небайдужих збирали через соціальні мережі. Нагадаємо, в ніч з 13 на 14 листопада у французькій столиці сталася серія терактів. Чорна п'ятниця забрала життя 1,5 сотні людей. Я сам був шокований, я кілька разів перелистував, кілька сайтів передивився, аби дізнатися точну інформацію. Я думав, що це може так просто, фейкова новина. Вбивати на культурних заходах мирних людей – це верх безлюдяності. Сьогодні підтримую ту акцію проти того, що була війна і в Україні, і в всьому світі. Парижани відчувають те саме, що й люди в усьому світі. Вони не бояться, виходять на вулицю, але всередині, в серці, їм дуже погано. Мені дуже сумно стало тих людей, що померли. Я хочу, щоб такого не було і щоб були гарні відносини між країнами. Члени дільниці, що в 4-й школі, кажуть, їхня дільниця особлива. Виборці тут голосують під музичний супровід. Кажуть, люди йдуть на звуки патріотичних пісень. Кожна людина, громадянин України, повинен проголосувати, віддати свій голос за майбутнє країни, за наших дітей. З дитиною сижу зайнята і часу не було зовсім, але я паспорт взяла, ручку в руки і побігла, бо це треба. Мер – це хазяїн в городі, і це на 5 років. Має бути хазяїн в кожному домі, а місто Вінниця – це великий дім. Ця дільниця – одна з найбільших по місту. На ній зареєстровано майже 2000 виборців. Молодіжі, на жаль, мало, і вони вважають, що це станеться само собою. Але хотілося б, звісно, щоб молодіж участвувала в цьому. По дільниці у нас 21 людина з обмеженнями, до яких ми повинні приїхати на місце їхнього перебування. Як сказала секретар, одна людина відмовилась, він прийде сам висловити, пройти, подивитись. Але невеликою явкою в день на дільниці не засмучуються. Кажуть, на ній з року в рік спостерігається особливість. Люди активно голосують надвечір. Приходять всією родиною, а інколи і з домашніми улюбленцями. Агітацію впередень та день голосування зафіксували спостерігачі одного з кандидатів на посаду міського голови. Мова йде про агітпалатки, що встановлені на Майдані Незалежності. На думку суб'єктів виборчого процесу, це є непрямою агітацією, адже намети вказують на партійну приналежність претендента на крісло мера. Відповідну скаргу спостерігачі подали до міської виборчої комісії. Вона, в свою чергу, запросила представників обох сторін, аби вислухати їхні доводи та аргументи. Зрештою, члени МВК дії кандидата визнали протиправними, зобов'язали його припинити порушувати закон та висловили попередження. Було встановлено дійсно, що було порушення термінів проведення передвиборних агітацій, непряме опосередковано. Крім цього, було виявлено, що кандидату на посаду міського голови не було надано примірники друкованої агітаційної продукції, як того вимагає закон. Кожен сприймає по-своєму, можна що хочеш, в принципі, придумати. Ми не бачимо в цьому агітації. Вважаю рішення законним, ґрунтованим. Вікторія Давидюк голосує вперше. До того ж день свого народження. Їй сьогодні 18. В тому, що братиме участь у повторному голосуванні, дівчина не сумнівалась. Якщо чесно, коли взагалі дізналася, що буде на моє день народження вибори, так зразу почала, якщо чесно, переживати, але дуже рада, що нарешті можу і я голосувати, проявляти свою громадську думку. Віддавши свій голос за кандидата на міського голову та проголосувавши за майбутнє. Натомість Вікторія отримала неочікуваний презент. Ми вітаємо вас з днем народження, з вашим першим голосуванням. Надіємося, що ви будете приходити і голосувати надалі. Це вам. Дуже дякую. Подарунки новоспеченим виборцям, а їх у місті кілька сотень, підготував Комітет виборців України. Ручки для тих, хто голосує вперше та в свій день народження. Буду користуватися. В університеті треба багато писати, тому так, дуже приємно, звісно.
А тим, кому 18 виповнилось між двома турами виборів, вручали грамоти. В них подяка за активну громадянську позицію. У КВУ кажуть, перші вибори мають запам'ятатися молоді на все життя. Я пам'ятаю, коли перший раз я голосував, с небольшим, мне было 18 лет с небольшим, я служил в Советской армии. Это был такой торжественный день, все поздравляли. Каждого избирателя, который первый раз голосовал, глава комиссии отдельно вставал, подходил, поздравлял, говорил, что вот вы приобщились к семье активных людей, вы теперь полноценный гражданин, поскольку вы голосуете, вы избираете власть, вы сами можете в ней участвовать. Я считаю, что это неплохие традиции. И в связи с тем, что сейчас люди, все меньше и меньше людей приходят на выборы, они как-то не ощущают, наверное, внимания к себе как к избирателям. Поэтому я думаю, что если молодой человек или молодая девушка получит поздравление, получит какой-то памятный подарок в такой день, у нее останется от этого дня приятное воспоминание, и она с большей охотой будет участвовать в общественной жизни страны. Тих, хто тільки не отримав виборче право, сьогодні вітають лише у Вінниці. Але ідейники акції певні, варто відродити традицію по всій Україні. Олена Гук, Вадим Інжиєвський, телеканал Віта. Вінниця – європейське місто. Таким вже давно вважають його городяни. І не тільки вони. Високу оцінку дають закордонні гості. Досвід переймають інші міста України. Двічі Вінницю визнавали найкращою і найкомфортнішою для життя. Мені подобається, яка зараз в нас. Вінниця за останні, напевно, років так 6. Вона стала якимось таким європейським містом, що приємно ходити, дивитися по чистим вулицям. Місто дуже гарне. Я дуже люблю своє місто, бо воно дуже зелене і дуже гарні люди в ньому. І чисте, це треба замітити. І я би нічого в нашому місті не міняла. Але яким би гарним не було місто сьогодні, це не межа. Невирішених питань ще греблю гати. От розвиватися, промисловість, робочі місця. З'явився розклад, і транспорт ходив вроді як по розкладу, але є такі точки, куди б додавали б щоб транспорту. Наприклад, ну, їздити на Чехова з Вишеньки, їздить 19-й, 10-ка, 4-ка, але вони їздять забиті, там, наприклад, один-два додавити. Міський голова повинен бути хозяйственник, так як до цього часу. Сьогодні між українськими містами йде серйозна боротьба за інвесторів, адже це розвиток території, промисловості, нові робочі місця. Високий рівень конкуренції зможе подолати лише найсильніша громада. Тож і подальша доля Вінниці залежатиме від професіоналізму новообраної влади. Рівень самої громади – це управління, це найближчий рівень до людей. І тут треба дійсно мати не просто якісь унікальні ораторські якості, а треба мати вміння, навики менеджера території. Це трошки більше, ніж просто навіть менеджер якоїсь галузі. Тому що треба чітко розуміти, як скерувати ті ресурси, які є, і можливості, особливо людські ресурси, щоб це місто або місце, або територія була більш успішною. Експерти певні, децентралізація сильним командам в цьому допоможе. За 2 роки законодавча база для передачі повноважень на місця має бути готова. Проте, чи встигнуть у столиці, існують сумніви. Ми сьогодні говоримо про 5 років, тому що поки що закон не прийнятий. Змін до Конституції не внесено. Відповідно, ми чекаємо власне законодавчої ініціативи саме від депутатів, які мають або підтримати, або власне залишити в тому стані, який є. Ну а далі все залежатиме від злагодженої роботи рад. І тут у міського голови відповідальна місія – стати свого роду арбітром між політичними силами, що сформували депутатські корпуси на місцях і мають різні погляди на одні й ті самі речі. Це дуже непростий питання, тому що зрозуміло, що політичні партії, прежде всього, заінтересовані в собственному рейтингі. Тобто вони готові роздавати зарані нічим не підкріплені обіцянки, вроді як знизити комунальні тарифи, силами там городского совета, что нереально в принципе. Поэтому приходится искать в каждом случае систему сдерживания и противодействия. Тож і тут без фахівця з досвідом ніяк. Проте останнє слово залишається за громадою, адже саме люди обирають тих, хто керуватиме їхніми містами наступні 5 років. Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, телеканал Віта. Прийшов на вибори, отримай айфон. У місті стартувала акція «Вінниця голосує». Молодь, яка прийме у ній участь, отримує подарунки. Але передусім слід прийти на виборчу дільницю та проголосувати. Підтвердження має стати фото біля виборчої урни, яку слід завантажити у соціальній мережі «Контакт». Анастасія та Назар поспішають на свою виборчу дільницю. Другий тур виборів для них особливий, адже вони не просто висловлюють свою громадянську позицію, а ще й беруть участь у розіграші цінних призів. Тим, що молодь прийшла,
На дільниці проголосувала, вона показує свій патріотизм і те, що дійсно зміни починаються з молоді. Ще більше є мотивація, тому самого ранку побігла на дільниці для того, щоб проголосувати та закинути фото. Можливо, щось виграємо. За ходом акції спостерігають її організатори. Кажуть, молодь активно йде на дільниці. Ще немає навіть 12 дня, але вже багато людей завантажують свої фотографії, тобто що статистика є більше, ніж в першому турі. Впродовж дня спеціальна програма визначатиме переможців конкурсу. Призи розігруються кожні 15 хвилин. Серед них флешки, сертифікати на гру у боулінг, квитки у кінотеатр та багато іншого. Один з трьох головних призів вже знайшов свого господаря. Я не вірив до кінця, що я ще можу виграти айфон, тому я пішов з погляду громадянської позиції. Приходьте, голосуйте. І дійсно, це все правда. Ви отримуєте свої фонди, свої подарунки. Це добре, що є така акція, яка там стимулює молодь, так можна щось виграти. І приємно, якби, і користь. Людина, яка не голосує, вона вже не має права скаржитися, що така влада, не так все. Другий мотиваційний конкурс називається «Битва університетів». Ви ж, студенти якого стануть найбільш активними на виборах, отримає сертифікат на 10 тисяч гривень. Переможця визначать за кількістю студентів, які брали участь у голосуванні і завантажили своє фото в альбом інтернет-спільноти.